Добрий вечір, шановні колеги. Нормально чутно мене? Напишіть, будь ласка, в чат, чи ви чуєте нормально і бачите. Супер, дякую. Я одразу скину в чат лінк і попрошу вас після лекції заповнити нам коротку анкету для того, щоб ми могли калібрувати наш контент і формат по проєкту. Дуже вам вдячний заздалегідь. Ну що ж, ми стартуємо нашу чергову лекцію з курсу «Економічна інженерія» за підтримки фонду Ганса Зайделя під егідою Української асоціації Римського клубу. І наша сьогоднішня лекція присвячена темі точки економічного зростання, або ще така підтема є економічне айкідо. Ми сьогодні будемо говорити про те, як нам перетворити економічні проблеми, які у України є достатньо серйозні, як їх перетворити на інвестиційні можливості, як від них відштовхнутися і навіть виграти. А не програти з цими проблемами. Ну що ж, тоді стартуємо. Так, я хочу нагадати тим, хто, можливо, вперше сьогодні дивиться нашу лекцію, показати цей графік. Це економічне місце України в світі, да, на глобальній мапі світу. Ми з вами бачимо, що наша частка світової економіки, це за паритетом купівельної спроможності, менше 0,3%. Тобто дуже маленька частка, і, на жаль, якщо ми візьмемо в динаміці там за останні 20 років, то вона не зростає, а скорочується. І це серйозна проблема. Ви бачите, що ми виглядаємо як країна непропорційно менше на цій економічній мапі, ніж ми маємо чисельність населення, ніж ми маємо площу. І, тобто, це місце, яке не відповідає нашому потенціалу і нашій можливій ролі в світовій економіці. Давайте подивимось ще на прогнози економічного розвитку України і сусідніх країн. Це прогноз The Economist Intelligence Unit, який вони побудували до 2050 року. Це дані, прогноз, який вони зробили ще до коронакризи. Але я думаю, що як основа, яка базується на оцінках продуктивності, да, він все-таки є релевантним, і ми можемо його коригувати, але все-таки можемо його взяти за основу. Да. І подивіться, значить, от нижня крива – це і є насправді прогноз The Economist Intelligence Unit відносно України. Да. Тобто вони очікують, що ми будемо зростати в середньому на 2% на рік реальний ВВП на душу населення до 2050 року. І при такому сценарії ми бачимо, наскільки розходяться наші траєкторії з Чехією, Туреччиною, Польщею, ну не кажучи вже про наших більш потужних економічних сусідів, Німеччина і так далі. Так от, я наніс сюди ще кілька сценаріїв. Цільових сценаріїв для України, про які ми будемо сьогодні говорити, це 5% економічного зростання і це 7% економічного зростання. І ми бачимо, що якщо економіка зростатиме на 7% на рік, то ми вже в осяжній перспективі, то ми вже десь за 20 років зможемо наздогнати наших сусідів. Це, по суті, євроінтеграція в осяжній перспективі, економічна євроінтеграція. Це той сценарій, якого ми маємо прагнути. Тому що ви можете тут наочно побачити, що навіть 5% економічного зростання цього є недостатньо для того, щоб наздогнати наших сусідів навіть до 2050 року. Адже вони теж не будуть стояти на місці. І це ще раз підкреслює твердження і, по суті, таке пророцтво Богдана Дмитрійовича Гаврилишина, мого вельмишановного вчителя, засновника Української асоціації Римського клубу, яку я маю честь очолювати. Він писав ще багато років тому в своєму звіті для Римського клубу, що Україні треба збільшити темпи зростання економіки
до 8-10% на рік, при цьому стримувати інфляцію. Це дозволить Україні увійти дійсно до клубу розвинутих країн і стати частиною європейської родини економічно, а не тільки географічно чи цивілізаційно. Що ж нас може вивести на цю траєкторію, на що ж нас може перевести з оцих 2% економічного, так би мовити, зростання, а по суті відставання з такого сценарію глухого кута на сценарій модернізації і наближення економічної активності, стандартів життя до дійсно до європейського рівня. Я абсолютно переконаний, що вивести нас може туди тільки цілеспрямоване проєктування економічної реальності. Це є суть, зміст, квінтесенція економічної інженерії, що ми не просто спостерігаємо за економічними процесами, ми не просто пливемо за течією, ми не просто намагаємося спрогнозувати якісь економічні тренди, процеси, явища, а ми виступаємо активними архітекторами, це направляємо через систему стимулів і певних преференцій, направляємо розвиток економіки в те русло, яке здатне забезпечити оце швидке економічне зростання. І логіка тут наступна, що економічне зростання залежить від структури економіки, від того, чим наповнена економічна діяльність. Якщо вона наповнена високопродуктивними, перспективними видами діяльності, економіка може швидко зростати. Якщо структура економіки сировинна, як сьогодні у нас в Україні, то, на жаль, для нас 2-3% реального зростання на рік – це, ну, якби, можемо про це мріяти, і скоріше за все, це верхня планка, яку ми зможемо отримати. А для того, щоб змінити структуру економіки, що потрібно? Вона сама собою не зміниться. Тобто вона може якимось чином еволюціонувати, це в кращому випадку, а на практиці вона насправді може і, вона, на жаль, на сьогодні вона деградує. Тому для того, щоб поліпшити структуру економіки, для того, щоб зробити її якісно кращою, пришвидшити економічне зростання, потрібна економічна політика, яка запрограмує економічні процеси от в цьому правильному руслі, в правильному напрямі. Тобто потрібна активна роль держави, диференційована стимулююча економічна політика. Ми про її зміст говорили вже в попередніх лекціях. І от ця наскрізна логіка, вона є економічною інженерією, коли ми через засоби економічної політики змінюємо структуру економіки, яка безпосередньо впливає на швидкість економічного зростання. Тобто, по суті, ми в певному сенсі через економічну інженерію ми виступаємо архітекторами свого економічного майбутнього нашої країни, наших компаній, наших родин, тому що все це дуже щільно взаємопов'язано. Я хотів би ще наголосити на одному важливому аспекті – це якість економічного зростання. Да? Не випадково я тут підкреслив таргетування якісного зростання економіки понад 7% на рік. Да? Тому що насправді економічне зростання може бути дуже різним. Наприклад, можна в якийсь один рік там отримати рекордний врожай зернових, чи, не дай Бог, там вирубати всі ліси, чи продати корисні копалини і отримати плюс якийсь там відсоток чи півтора додаткового зростання економіки на рік, але внаслідку це обернеться катастрофою для навколишнього середовища, для людей і для життя країни. Тому я хотів би повернути нас до такої центральної ідеї Саймона Кузнеця, це є якраз автор концепції ВВП, який ще в 62-му році, ще до отримання Нобелівської премії, підкреслював, що потрібно не просто економічне зростання, а дуже важливо відповісти собі на питання, а по-перше, якого зростання, да? По-друге, заради чого це зростання. Тобто це дуже важливо, чим наповнені оці відсотки зростання ВВП. Чи вони наповнені розвитком промисловості, інноваціями, розвитком зеленої енергетики, чи вони наповнені знищенням навколишнього середовища, вичерпанням природних ресурсів, якимись іншими негативними, скажімо, з соціальної, екологічної точки зору видами економічної діяльності. Тому це є дуже-дуже важливий аспект, який, мабуть, вже виходить на перший план, на центральний план. Тому що сьогодні це твердження Саймона Кузнеця, воно є значно більш актуальним, ніж воно було, коли він його
зробив в 62-му році. Я ще раз принципово наголошую, що є величезна різниця між доларом яблук і доларом літаків. Це зовсім не одне й те саме. З точки зору економіки, з точки зору впливу на технології, з точки зору соціальних наслідків. Це є зовсім різна цінність для економічного розвитку і для майбутньої перспективи країни. Так само, навіть якщо ми візьмемо всередині енергетики, так, долар, зароблений на традиційній енергетиці, наприклад, на тепловій енергетиці, там спалювання вугілля, це зовсім не той долар, який ми можемо отримати через зелену енергетику. Тобто вони мають різний вплив, різний мультиплікатор впливу на економіку. Вони мають зовсім різний екологічний вплив, вплив на навколишнє середовище. Вони мають різний соціальний аспект. Вони програмують різне економічне майбутнє. І взагалі то у традиційній енергетиці, там де ми маємо справу з ресурсами, що вичерпуються, з природними ресурсами, що вичерпуються, там є спадна віддача. Спадна віддача, а розвиток оцих видів діяльності зі спадною віддачею – це гонитва за бідністю. Це щурячі перегони за бідністю. Зелена енергетика в цьому сенсі значно більше схожа на промисловість. Там зростаюча віддача, і тому це шлях, який виводить на все більшу продуктивність. І не тільки екологічна чиста енергія, а вона економічно значно і значно вигідніша в довгостроковій перспективі. І навіть якщо ми візьмемо з вами яблука, яблучний сік, я дуже скоро покажу вам, що це зовсім не одне те саме з економічної точки зору. Також тут є зовсім різний вплив, зовсім різні економічні екстерналі, економічний імпакт, вплив на технології. Це різна цінність для суспільства, для держави, а отже має бути і різне ставлення до сировинного експорту, скажімо, до експорту яблук, да, і до виробництва соків чи якихось інших продуктів харчування з цієї агросировини. Більш того, мені вдалося побудувати таку системну ієрархію видів економічної діяльності, яка наочна в дуже такому спрощеному вигляді, але передає все-таки сутність, одну з центральних ідей насправді економіки розвитку. А ідея ця полягає в тому, що різні види економічної діяльності мають зовсім різну цінність з огляду на їх можливість бути джерелом економічного розвитку, з огляду на їх соціальний вимір, з огляду на їх екологічний вимір впливу на навколишнє середовище. І якщо ми з вами візьмемо цю ієрархію, то ми можемо провести десь там трішки нижче, ніж посередині. От після третього пункту ми можемо провести знизу таку риску, умовний нуль, і сказати, що ті три види діяльності, які є внизу, вони є, по суті, руйнівними для економіки. І це економічна діяльність, яка призводить до економічної слабкості, до бідності, до залежності від іноземних кредитів. Так? Що ж це за види діяльності? Да? Ми бачимо з вами, що найгірший вид економічної діяльності, який тільки може бути в країні, це імміграція. Це експорт людського капіталу. Це просто замість того, щоб виробляти якісь товари і продавати їх по світу, економічно слабка країна експортує людей, тому що немає вдома роботи, і вони просто їдуть на постійне проживання в інші країни, і вони стають будівельниками кращого економічного майбутнього тих інших країн. Так? Другий, трішки краще, але не набагато краще вид діяльності – це заробітчанство або здача в оренду людського капіталу. Да? Можливо, це так ріже слух, але, на жаль, це так. На жаль, це так. Еміграція – це, по суті, в широкому сенсі, це торгівля людьми внаслідок неспроможності економічної політики держави. Заробітчанство – це здача в оренду цих людей, тому з точки зору національної економічної системи, тому що вони їдуть так, вони пересилають додому гроші, якийсь час пересилають, так, потім вони або забирають з собою родини, або вони створюють там нові родини, і в будь-якому разі це велика трагедія для держави, коли люди не можуть собі знайти гідної роботи
в себе в рідному регіоні, в рідній країні. Це дуже, дуже неправильно, це дуже боляче. Так от, це другий такий поганий, так би мовити, вид діяльності. Третій вид діяльності, який трішки краще, але не набагато, це експорт необробленої сировини. Це коли за кордон замість готової продукції постачається необроблена сировина. Да? Тобто щось виростили, продали, щось викопали, продали, щось зрубали, продали. І це велика втрата економічних можливостей, велика втрата економічного потенціалу. І це, на жаль, те, що сьогодні домінує в українській економіці. Наступний вид діяльності, який ми з вами бачимо, це низько-середньотехнологічне виробництво. Тут і застаріла десь там металургійна галузь, тут і виробництво одягу, якихось видів товарів таких з низькими технологіями щодо їх виробництва. Шановні колеги, хто приєднується, я попрошу вас відключити, будь ласка, мікрофон, бо фонить чутно. Дякую. Далі йдуть середньотехнологічні виробництва, і на верхівці цієї ієрархії видів економічної діяльності тут хімічна промисловість, машинобудування, електроніка і наукові дослідження, research and development. Ми будемо про це сьогодні детальніше говорити, але я просто хотів би, щоб оця генеральна картинка, щоб вона вам запам'яталася, бо вона є дуже важлива. Різні види економічної діяльності мають різну цінність для країни як джерела економічного зростання. Вони не однакові. Долар експорту сировини, долар експорту високотехнологічної продукції не однакові. Долар експорту, долар отриманий як трансфери заробітчан і долар зароблений на наукових дослідженнях в країні, вони не однакові. Вони несуть абсолютно різну цінність і різну перспективу. Ерік Райнерт, один з кращих економістів світу, почесний професор University College в Лондон і засновник організації «Інший канон», він підкреслює, що всі дослідження з багатьох сторіч економічної історії, вони показують, що всі країни, яким вдалося вирватися з бідності і зробити економічне диво, що вони робили? Вони принципово робили те й саме. Вони заохочували вигідні види економічної діяльності. І навпаки, десь стримували оці менш вигідні види. І так зробили всі. Так зробили і Англія, і континентальна Європа, і Сполучені Штати Америки, і потім Азійські тігри. Жодних виключень. Це універсальна формула економічного розвитку. І я хотів би теж поділитися з вами такою класифікацією з мого дослідження, яке я зробив в докторській дисертації. Я спробував систематизувати критерії оцінки видів економічної діяльності, які з них притаманні для високоякісних видів діяльності, а які притаманні для низькоякісних. Так от, дуже чіткий перелік критеріїв, які ми можемо з вами використовувати. Да? По-перше, високоякісні види діяльності, там зростаюча віддача, тобто витрати з зростанням обсягів виробництва зменшуються. В правій колонці ми бачимо навпаки, спадна віддача. Тобто добуваєш вугілля, вирощуєш зерно чи рубаєш ліс, спадна віддача. Кожна наступна одиниця буде коштувати дорожче за попередню. А якщо ти робиш програмне забезпечення, там як Microsoft чи зелена енергетика, да, то в тебе навпаки, кожна наступна одиниця буде коштувати тобі дешевше в собівартості. Принципова різниця. Зліва шлях до багатства, справа шлях до бідності. І ми бачимо, що оцим високоякісним видом діяльності притаманна не цінова конкуренція, тобто там немає оцієї гонитви за бідністю, цих щурячих перегонів. Там високі технології, там багато зв'язків з іншими індустріями, синергія видів діяльності. Як правило, не вичерпуються або незначною мірою вичерпуються природні ресурси, низький екологічний відбиток, тобто ми не забруднюємо навколишнє середовище, наприклад, IT, зелена енергетика, дуже класні види економічної діяльності з точки зору впливу на навколишнє середовище. Кваліфікована і високооплачувана праця, це принципово важливо, там дорога праця, там високі зарплати. В правій колонці навпаки, там примітивні види діяльності, сировинний експорт, вони всі пов'язані з низьким рівнем оплати праці апріорі, тому що
людина там гвинтик, легко замінити, там не потрібен високий рівень творчості, там не потрібен високий рівень освіти, талантів і, відповідно, там низька оплата праці. Низька оплата праці, низька оплата спроможність, повільний розвиток економіки в складовій споживчого попиту і так далі, і так далі. Тому от, знову таки, принципова схема, на яку я хотів би звернути вашу увагу на початку. І це все приводить нас до кращого розуміння того, а чим є насправді сталий розвиток, який пропагує Римський клуб по всьому світу і Українська асоціація Римського клубу робиться в Україні. Що таке сталий розвиток? Сталий розвиток – це не повільне економічне зростання. Сталий розвиток – це не відсутність економічного зростання. Сталий розвиток – це коли економічна активність, добробут людей зростають, але при цьому використання ресурсів зростає значно повільніше. Тобто, коли використання ресурсів, сировини не прив'язані до економічного росту. І це перша складова. А друга складова сталого розвитку – це те, що вплив на навколишнє середовище, як правило, це негативний вплив, він є ще меншим, ніж використання оцих ресурсів. Тобто, по суті, оця зелена економіка, але або є ще такий термін декаплінг, це відв'язування, по суті, економічного зростання від використання ресурсів і від негативного впливу на навколишнє середовище. Оце і є суть сталого розвитку. Тому в цих термінах дуже зручно оцінювати будь-які великі економічні процеси, які відбуваються в країні. Да? Тобто, якщо країна продає більше, наприклад, за кордон там зерна, руди чи вугілля, чи, не дай Бог, вирубає ліси, слава Богу, ми заборонили експорт необробленого лісу ще в попередній каденції парламенту, то якщо країна заробляє цим, то вона, відповідно, не тільки вичерпує ресурси, вона чинить негативний вплив на навколишнє середовище. Це не є сталий розвиток. Тобто це може бути короткостроково, а потім катастрофа. Це тільки питання часу. Сьогодні в деяких провінціях Китаю неможливо дихати в прямому сенсі цього слова. Тобто вони настільки гналися за економічним розвитком, що вони забули про цю складову навколишнього середовища і сьогодні вони дуже дорого за це платять і в прямому, і в переносному сенсі. Тому Україні треба не потрапити в цю пастку і жодним чином не протиставити економічне зростання і екологічний відбиток. Їх треба розвести, їх треба розділити, провести так званий декаплінг. І це, знов-таки, дуже важливо при виборі стратегічних галузей, так би мовити, да, промисловості, економіки, на яких треба зробити окремий акцент. І ми про це будемо сьогодні говорити детальніше. Що стосується взагалі стимулювання економічного зростання? Да? Ще одна концептуальна позиція. Це формула, перед нами формула валового внутрішнього продукту, яка складається з споживання, державних видатків, інвестицій чистого експорту. Да? І тут дуже важливо, що коли ми хочемо прискорити економічне зростання, коли ми хочемо його прокачати, з 2-3% до 7-8, а то й 10% на рік, то тут є певна послідовність, і ми маємо це робити саме так. Ми маємо це робити справа наліво, починаючи від чистого експорту інвестицій, і потім вже підтримувати збільшення споживання. Тому що ми не можемо просто штучно підвищити всі зарплати в економіці, і від цього стати багатше, якщо в економіці немає розвитку, збільшення продуктивності, збільшення виробництва, залучення інвестицій, нарощення експорту. Тому починати треба якраз у цих фундаментальних речей, які є, так би мовити, системними, довгостроковими прискорювачами економічного зростання. Це, я вже сказав, це експорт, це інвестиції, це виробництво. І тоді ми отримуємо дуже класну, дуже якісну проєкцію на підвищення купівельної спроможності. Тоді ми отримуємо надійну основу для підвищення заробітної платні в економіці. Це призводить до такого бажаного циклу, позитивного циклу економічного розвитку, який прискорює сам себе.
Під час попередньої лекції ми з вами говорили про інструментарій економічного розвитку. Я не буду повторюватися, але хочу нагадати вам ті ключові інструменти, через які ми можемо дійсно прокачати економічне зростання до 10% на рік і забезпечити його протягом 10-15 років, по суті, зробити те, що зробив Китай. І це абсолютно реально для України з нашими ресурсами, з нашими талановитими людьми і з нашими науковими школами, які ще є, і з нашими виробничими традиціями, це зробити цілком реально, особливо з урахуванням низької бази. Тому ці інструменти, які ми з вами можемо використати для розкриття цього потенціалу, цих можливостей. На одній з попередніх лекцій ми з вами говорили про виклики, які стоять перед українською економікою. Вони дуже серйозні, вони хронічні, більшість з них накопичувалась не роками, але десятиріччями. Але сьогодні я хотів би навести вам кілька позитивних прикладів, як ми можемо використати ці виклики, ці проблеми, ці перешкоди, як гарну точку для старту, як точку опори і за принципом економічного айкідо перетворити їх у можливості. І це дуже важливо, тому що насправді зворотньою стороною наших економічних слабкостей, наших проблем, наших дисбалансів, як це не парадоксально, але зворотньою стороною є великі економічні можливості. Я сьогодні покажу вам на кількох прикладах, які ці можливості, як ми можемо з вами їх розкрити і подивимося кілька конкретних кейсів. Оце одна з головних проблем, від якої буде гарно відштовхнутися. Це хронічний дефіцит торгівельного балансу України. Подивіться, це зовсім не випадково, да? Тобто більше 10 років поспіль ми продаємо за кордон менше товарів і послуг, ніж купуємо за кордоном. Тобто наш імпорт перевищує наш експорт. І це проблема, це серйозна проблема, яка має кілька складових. Ну, по-перше, я хотів би наголосити, що цей верхній графік – це статистика торгівельного балансу України, а два правих крайніх стовпчики – це прогноз, це офіційний макропрогноз уряду, але по цьому року, я думаю, що дані будуть кращі через шок споживання, через зупинку закордонного туризму, пов'язаних з карантинами, коронакризою, через режимом економії, які українські родини, багато українських родин включили, і через кон'юнктурне зменшення ціни енергоносіїв, яке насправді не залежить від України, і тому це для нас така, скажімо, тимчасова вводна глобальної економіки, але цього року торгівельний баланс, очевидно, буде менше, ніж це було передбачено прогнозом. Але це не є вирішенням проблеми, тому що подивіться на 2015 рік, теж ми бачимо менше 2,5 мільярдів дефіцит торгівельного балансу. Можливо, хтось зрадів, але фундаментально в економіці нічого не змінилося, вона знову відкатилась на ті ж рівні торгівельного дефіциту. Тобто, по суті, ми говоримо про збитковість міжнародної торгівлі України. Так, ми продаємо за кордон значно менше, ніж могли би продавати. Ми зараз поговоримо про причини і механізми виправлення, а купуємо там досить багато. Ну, дві головних складових. Чому такий верхній графік? Да? Подивіться на два нижні графіки. По-перше, тому що в нас багато імпорту в Україні. Відносно нашої економіки в нас дуже багато імпорту. Тобто в нас проникнення імпорту в економіку більше 50%. В США це 15%, в Китаї вже менше 19%. Тобто їх економіки достатньо самодостатні. І ви знаєте, що США зараз дуже бореться за таку реіндустріалізацію, і Трамп і Байден, вони між собою затято сперечаються, хто більший протекціоніст, хто більший лобіст американської промисловості. Це при тому, що в них не така вже велика залежність від імпорту. В них основна ставка якраз на внутрішнє виробництво. Але при цьому в них це одна з центральних сьогодні, скажімо, тем їх політичної дискусії.
Інша складова, чому в нас такий поганий торгівельний баланс, постійно в червоній зоні, це низький експорт на душу населення. От подивіться, в нас фактично експорт на одного українця в 17 разів менше, ніж експорт на одного громадянина Німеччини. В 6 разів менше, ніж експорт в розрахунку на одного поляка. Тобто дуже серйозне відставання, і український експорт пасе задніх. І таким, отака комбінація, що в імпорті ми чемпіони, а в експорті аутсайдери, і ми отримуємо такий негативний торгівельний баланс. В Німеччині картинка протилежна. І це наслідок правильної економічної політики, яка проводилась не одне десятиріччя, а вже насправді більше сторіччя. І іншого рецепту тут немає. Розвивати промисловість, і ми поговоримо зараз, що робити ще окрім цього. Гарна новина. Що з цього випливає гарного? Да? Значить, те, що ми можемо знайти тут, великі інвестиційні можливості. Якщо ми з вами подивимося взагалі торгівельний баланс України в розрізі чотиризначних кодів УКТЗ, чотиризначних товарних кодів, да? Там десь близько 1100 позицій, трішки менше, да? З них лише по 265 позиціях Україна має позитивне торгівельне сальдо. Тобто ми за кордон продаємо більше, ніж купуємо отакого товару, отакого виду товару. По 800 з гаком товарних позиціях ситуація протилежна. В червоній зоні ця торгівля. Що це значить? Це значить, що ми цього товару за кордоном купуємо більше, ніж продаємо. Тобто, бачите, практично 80% нашого торгівельного балансу по номенклатурі вони є нетоімпортними. Да? Тобто наша міжнародна торгівля по ним є збитковою. Гарна новина – це те, що це можна відповідно виробляти в Україні, на це є попит. Я спеціально обрав два таких достатньо парадоксальних і, я би сказав, провокативних приклади, да, по чому в нас, зокрема, від'ємне сальдо торгівельного балансу. Бачимо з вами це окуляри. Причому це 15, майже 16 мільйонів доларів по року ми купуємо за кордоном окуляри. Хоча, ну, ми з вами розуміємо, а що тут складного їх виробляти, да, з точки зору от виробничих технологій, ноу-хау і так далі, і так далі. Тобто ми виробляємо літаки, ми виробляємо турбіни, ми виробляємо вагони, а окуляри ми імпортуємо за кордоном. Да, тому це можливість, інвестиційна можливість для мікропідприємництва, для такого дійсно швидкого імпортозаміщення. Ще більш провокативний приклад – це сірники. Слухайте, сірники. Ми в Україні настільки багаті природними ресурсами, лісом. Ми заборонили експорт цього лісу за кордон, так? І купуємо сірники в кого? В Білорусі, в Росії, в Словаччині, так? Ну це, ну комусь розповісти, це просто, ну, жодні рамки не вкладаються, да? На 1,5 мільйона доларів від'ємний імпорт торгівельного балансу по сірникам. Тобто, і от уявіть собі, це два приклади, а таких прикладів 821, і це тільки на рівні товарних категорій, я вже не кажу про конкретні товари, які в межах них. Тобто, по суті, Україна має, ну, просто сьогодні, ну, ідеальні умови для розвитку промисловості через імпортозаміщення, так? Тобто, беріть, аналізуйте торгівельний баланс, знаходьте партнерів, організовуйте це виробництво, і можна заповнювати внутрішній ринок. Звісно, було б класно, щоб державна політика цьому сприяла, а не заважала. Ну, про це ми теж будемо говорити. Інша проблема – це інвестиційний голод. Це дуже серйозна проблема, яка стримує розвиток економіки України. І ми з вами бачимо, що от згідно нашої статистики прямих іноземних інвестицій в розрахунку на душу населення, нам треба, щоб Польщу наздогнати, залучити 200 мільярдів доларів США інвестицій. При цьому зараз ми залучаємо десь близько 2,5-3 мільярдів доларів інвестицій таких на рік. Цього лише. Тобто, якщо такими темпами рухатись, то нам треба буде 70 років, щоб наздогнати Польщу там, де вона є зараз, якщо вона нас почекає. Ну, зрозуміло, що вона нас чекати не буде, тому ще більше треба.
І це при цьому, ви зверніть увагу, який шалений дисбаланс, да? Прямі іноземні інвестиції в п'ятеро менше трансферів заробітчан. Це те, про що ми з вами говорили спочатку. Якщо ми візьмемо цю ієрархію видів діяльності, то оцей найгірший вид діяльності, другий знизу, це здача в оренду людей. Да? Тобто заробітчанство 16 мільярдів, так, в 5 разів більше, ніж інвестиції в країну. Тобто замість того, щоб виробляти товари, залучати сюди інвестиції, по суті, хибна економічна політика держави виштовхує талановитих громадян, робочі руки, розумні голови виштовхує за кордон. І це треба міняти. Парадоксально, що при цьому відтік капіталу з України, шалені цифри, да, за рівні, за оцінкою міжнародних дослідників, там від 8 до 11 мільярдів, це за даними дослідження 2015 року. Не думаю, що ситуація кардинально змінилася за останні роки, можливо, але все одно порядок вражає. Погодьтесь, 11 мільярдів доларів відтоку капіталу з України, при тому, що цей шалений інвестиційний голод і всього лише 3 мільярди інвестицій приходить в країну. Тому це дуже серйозний виклик, але знов-таки це величезна можливість, тому що створивши дуже привабливі умови, давши суперстимули, суперпреференції, відкривши зелений коридор для повернення оцих коштів з якихось закордонних рахунків, з офшорів, з інших юрисдикцій, да, до України, через що? Через привабливий бізнес-кейс, через високу потенційну дохідність і через захист від основних ризиків, то ми отримуємо дуже великий такий імпульс економічного розвитку і кошти для модернізації економіки. Ну, тепер ще зануримося все-таки в це економічне айкідо, і що тут мається на увазі, які стадії, так би мовити, економічного розвитку нам треба пройти для того, щоб збільшити свою економіку в 2-3 рази дуже швидко. Дуже швидко це за 10-15 років. Це абсолютно реально зробити. Перше. Ми вже з вами говорили, імпортозаміщення. Це перше, базове, те, що можна робити прямо зараз, перестати робити дурниці, перестати за кошти платників податків на держзакупівлях купувати іноземні товари, коли Україна ці продукти виробляє сама або може їх виробляти. Я зараз буду наводити конкретні приклади. Тобто перше – це імпортозаміщення, і тут насправді можна додатково збільшити економіку, ну, за моїми оцінками, відсотків на 30 як мінімум. Тобто додати до нашого економічного пирогу ще як мінімум третину економіки. Тільки за рахунок цього комплексного імпортозаміщення і при державних закупівлях, і частково споживчого також. Але це не основне, тому що далі йдуть ще більш вагомі етапи. Да? Тобто просто це low-hanging fruit. Да? Тобто це можна одразу робити, швидко робити, нічого не чекаючи. То інше вони потребують більш складного довгострокового підходу, але також є цілком реалістичними, і наші сусіди це робили. Розвиток внутрішнього ринку. Я також буду наводити приклади, я просто поясню, що я маю на увазі. Дивіться, ми щодня з вами спостерігаємо, що тут, то там прорвало якусь на вулицю трубу, якусь систему опалення. Да? Ми бачимо з вами застарілий транспорт ходить по маршрутам. Ми бачимо з вами ці теплоцентралі, які там невідомо чим обмотані, і коли там передається тепла вода, то йдуть величезні втрати цієї води. Да? Ми бачимо погані дороги, ми бачимо дуже багато речей, в які потрібно інвестувати і які треба модернізувати, замінити, збудувати. Да? Так от, це все, по суті, відкладений попит. Це все треба робити, але на це треба знайти гроші. При правильній фінансовій політиці гроші на це можна знайти навіть всередині країни. Не буду зараз занурюватись в механізми, я тільки хочу пояснити, що тут мова йде про задоволення тих потреб в модернізації, які назрівали десятиріччями. По суті, ми зараз живемо за рахунок спадку, пострадянського спадку, який залишили наші старші покоління, і ми цією інфраструктурою користуємось за інерцією. Так от, щоб її відновити, щоб збудувати нову інфраструктуру,
потрібно її замовляти, потрібно будувати це, модернізувати те, що я перелічив. І навіть якщо в нас би був сьогодні гарний комунальний транспорт, але він би був, наприклад, іноземного виробництва, було б варто його поміняти на такі вагони, трамваї, електробуси українського виробництва, тому що є українські виробники, тому що це створює додатковий імпульс економічному розвитку. Ми одночасно будуємо інфраструктуру, ми одночасно розвиваємо власне виробництво. Це дуже розумна політика. Ну, до речі, те, що багато років робить Китай, і ми бачимо з вами, що вони не помилились в своїй стратегічній ставці. Так оце розвиток внутрішнього ринку. За рахунок цього, за моїми грубими розрахунками, ми можемо отримати ще десь відсотків 70, як мінімум, від існуючої економіки. Існуюча економіка близько 150 мільярдів доларів США. Я думаю, що цілком реально до 100 мільярдів отут на розвитку внутрішнього ринку прокачати. І ми на попередніх лекціях говорили з вами про джерела ресурсів, про інструменти, якими можна це робити. Третій рівень – це експортна експансія. Це найскладніше, але найцінніше. Чому найцінніше? Тому що товар, який ми не просто виробляємо і споживаємо всередині країни, який ми постачаємо на експорт, це значить, що це товар є конкурентної якості. Це значить, що він захищає свою честь, свою корисність на міжнародному ринку. Це особливо цінно. Це те, що Джо Стадвелл в своїй книзі «How Asia Works» або «Як Азії вдалося», яка видана видавництвом «Наш формат», то він це описує. Це називається експортна дисципліна. Тобто, коли виробники, по суті, борються за те, щоб не просто продавати товар на внутрішньому ринку, а за те, щоб відповідати вимогам цього дуже вибагливого зовнішнього ринку. І це перевірка на конкурентність, на якість. І це невід'ємна складова економічного дива. Без цього далеко не поїдеш. І тут можна ще створити одну чи дві економіки. Да? Тобто ми вже тут з вами нарахували, можна втричі збільшити економіку за рахунок оцієї тактики економічного айкідо. А стратегія в її основі одна – це розвиток промисловості і інших видів діяльності зі зростаючою віддачею. Тобто це також IT, це зелена енергетика, інші види діяльності зі зростаючою віддачею. Тобто є стратегія, є тактика. На тактичному рівні завжди обмежені ресурси, да? Завжди будь-яка країна, вона обирає, на чому їй спеціалізуватись. Так? І тут дуже важливе питання цієї професії країни або економічної спеціалізації. Тому що найгірше, що може бути, це коли країна змиряється своїми, так би мовити, природніми перевагами. От сьогодні які природні переваги у економіки України? Да? Ну, ми сьогодні рекордсмени в експорті агросировини. Нам це вдається дуже добре, тому що гарна земля, родючі ґрунти. І експорт зернових за 7 років зріс втричі. Втричі. Але вдумайтесь, хто став краще жити від цього рекордного експорту агросировини? Я думаю, що ні мешканці села, ні мешканці міста, ну, можливо, кілька аграрних латифундистів, баронів, так би мовити, аграрних олігархів, вони живуть краще, але людям і країні від цього нічого доброго немає, окрім того, що наші ґрунти, так само їх родючість вичерпується. Тому ніколи не можна змирятися своєю спеціалізацією. Це все одно, що, знаєте, коли молода людина закінчує школу, і в неї є вибір. Або йти навчатися далі і здобути якусь гарну професію, потім заробляти гарні гроші після цього. Або піти одразу працювати на якусь елементарну роботу, отримувати маленькі гроші, але одразу. Так? Тобто ну, будь-яка така технічна, допоміжна робота, яка не потребує інтелекту, творчості, а потребує певних, скажімо, зусиль і механічної праці. Так? І от перед таким вибором, по суті, стоїть і країна, тому що нас постійно штовхають на оцей другий шлях. Тобто, навіщо вам напружуватись, навіщо вам навчатись, навіщо вам боротись за своє місце в міжнародному розподілі праці? Подивіться, яка у вас гарна
спеціалізація експортера агросировини. Всі хочуть їсти, у вас це гарно видається експортувати там зерно, кукурудзу і так далі. Давайте ви будете на цьому спеціалізуватись. Ну, а це все одно, що для людини бути, вибачте, там, не знаю, двірником, посудомийкою, да? Тобто всі професії важливі, але ну, я переконаний, що будь-хто з нас з вами, з дорослих людей, своїй дитині не буде бажати будь-якої роботи. Да? Ми хочемо роботи якісної, творчої, яка приносить гроші, яка приносить розвиток, задоволення. Так само і країна. Тому нам не можна погоджуватися на менше. Нам не можна погоджуватись на те, що в нас якось історично склалось. Це все не те. Треба свідомо плекати правильну економічну спеціалізацію, правильну професію. Так от, тут потрібно зосередитись на чомусь головному, тому що ресурси завжди обмежені, треба обирати. Тому мені дуже імпонує така ідея 10 на 10 матриця проєктів або мегабрендів, яку запропонував український освітянин Володимир Співаковський. І я його ідею дуже підтримую, я її розвинув і додав ще один вимір – 10 інструментів. Таким чином ми можемо обрати з вами 10 індустрій, які ми можемо прокачати за допомогою як мінімум 10 інструментів економічного розвитку, щоб виростити кожну з цю індустрій або мегапроєктів, або мегабрендів мінімум в 10 мільярдів доларів в термінах інвестицій, виробництва, експорта і так далі. Тобто, і уявіть собі, такі 10 індустрій, 10 мільярдників, як мінімум, вони вже нам дають майже подвоєння нашої економіки, а деякі з них можуть бути 20-30 мільярдів, так? І це ж не обов'язково, їх має бути 10, але як мінімум 10, і тоді вже буде економічна перемога, і тоді буде краща професія країни, тоді буде краща перспектива і добробут. І це насправді дуже практична формула. І якраз під цю формулу я спробував систематизувати деякі ідеї, деякі ніші, де Україна може себе знайти. Я їх назвав 10 мегаіндустрій, 10 мільярдників як мінімум, де ми можемо серйозно посилити свої позиції на світовому ринку і, відповідно, як мінімум подвоїти нашу економіку. Перше. Агротехнології і харчова промисловість. Якщо ви подивитесь той самий торгівельний баланс, з якого ми практично починали, то ви побачите там, що необробленої агросировини Україна експортує на 14 мільярдів доларів США. Це і зерна, це і зерно, це і та й пшениця, це і кукурудза, це і різні там інші технічні культури. На 14 мільярдів доларів США сукупна оцієї агросировини. Якщо ми додаємо сюди потужну, сучасну агропереробку, якщо ми створюємо умови для розвитку харчової промисловості, то ми можемо оці експорт 14 мільярдів збільшити в 2-3 рази, мультиплікатор 2-3 рази як мінімум. Ми можемо до 50 мільярдів доларів отримати з нашого сільського господарства, якщо поєднати його з сучасною промисловістю. Якщо цього не робити, то ми будемо вічно пасти з задніх, ми будемо вічно набирати кредити МВФ, нам будуть вічно вказувати з-за кордону, що нам робити, і ми будемо бідним родичем в європейській родині країн. Подивіться на правий верхній графік. Україна експортує зернових майже на 10 мільярдів доларів. І при цьому борошна з усіх зернових ми експортуємо всього лише на 95 мільйонів доларів. Тобто різниця в 100 разів між експортом сировини і між готовою продукцією за цим напрямом. А безумовно, там є багато нюансів. Безумовно, наприклад, наша пшениця, вона там таких сортів, що вона переважна більша її частка, вона підходить як кормова, і вона відповідно використовується для того, щоб вигодовувати тварин в тваринництві, так. Але в мене питання: а чому вона не використовується в таких обсягах для
відгодовування тварин в Україні, чому обов'язково треба її вивезти в Європу, в інші країни, щоб там на ній розвивалось тваринництво? Ми що, не можемо розвивати своє тваринництво, щоб у нас було м'ясо, щоб у нас було молоко, а потім ще зробити з них готові харчові товари, красиво запакувати, вони будуть коштувати в кілька разів дорожче, і продавати їх за кордон як товари? Чому ми маємо поставити туди зернові, щоб потім з них там зробили комбікорма, значить там було м'ясо, молоко і ці продукти харчування, а ми потім приходили на полицях, купували їх імпортні товари в Україні, маючи самі всю сировину для цього. Ну це ж, вибачте, економічний ідіотизм, у цьому треба покласти край. І дуже радує, що є такі підгалузі, є такі індустрії, де вдалося покласти цьому край. Наприклад, в такій галузі, як виробництво соняшникової олії. Я зараз розповім про цей дуже вдалий кейс, який завдяки українському парламенту ще колись запровадили там вивізне мито на насіння соняшника, і відбулося економічне диво. Я про нього зараз вам розповім, якщо хтось, можливо, цього не знає. А поки я хотів би підкреслити, чому я так на цьому наполягаю, чому я так на цьому концентруюсь, чому я про це постійно повторюю. Тому що це саме головне для економіки. Тому що ціни на сировину, вони завжди в 3, 5, 10, 100 разів нижче, ніж ціни на готову продукцію. Якщо наша економіка заточена на експорт сировини, ми приречені бути бідними, залежними і слабкими. Якщо ми переорієнтуємось на виробництво готової продукції, ми стаємо заможнішими, багатшими, більш вільними, більш впливовими, більш авторитетними в світі. Це універсальний алгоритм. Жодних виключень з нього не існує. Це економічний закон. Ігнорування цього закону, воно не звільняє від його наслідків, від його дії. Немає жодного сенсу продавати пшеницю по 5 гривень за кілограм, щоб потім купувати макарони по 20-25 гривень за кілограм. Немає жодного сенсу продавати ліс-кругляк по 60 доларів за тонну, щоб потім купувати з нього меблі по 3 тисячі доларів за тонну, зроблені з нашого лісу, українцями за кордоном, причому ну, тими, хто не знайшов вдома роботу через оцю неадекватну економічну політику. Те саме стосується всіх галузей без виключення. Металургія так само. Жодного змісту немає в тому, що експортувати металобрухт по 250, по 300 доларів за тонну, щоб потім купувати цистерни по 4 тисячі доларів за тонну. Ми що, цистерни не здатні робити? Здатні. Тому треба створити умови, щоб сировина залишалась в країні і тут перероблялась готову продукцію. До речі, що я й робив як голова комітету з промислової політики підприємства в попередньому парламенті. Ми провели закон, який підвищує вивізне мито на металобрухт в 6 разів. Металобрухт став залишатись в Україні, переплавлятись на метал тут, з нього робляться вироби. І це дуже схоже насправді на заборону експорту лісу кругляка, яку також ми провели в парламенті, 10-річна заборона вивезу на обробленого лісу. І вона діє. І це дуже показовий приклад, як одним-двома законами можна трансформувати економіку з сировинної на виробничу. Один з найяскравіших прикладів, і це достатньо давній приклад, і він ну, просто суперпоказовий для України. Колись Україна, ми знаємо з вами, що в нас дуже багато соняшника, да? Колись Україна продавала за кордон насіння соняшника, дуже багато, і купувала за кордоном соняшникову олію. Це відбувалось досить довго, до того, як парламент не ввів високе, практично 20% вивізне мито на насіння соняшника, не дав його відмінити на всю критику, незважаючи на весь супротив, парламент втримав це мито. І інвестори прийшли і збудували в Україні переробку, і вони роблять соняшникову олію. На сьогодні, якщо ми подивимось з вами в торгівельний баланс, ми побачимо по цій товарній позиції дуже правильне співвідношення. Дуже правильне. Більше 4 мільярдів доларів експорту соняшникової олії і менше 35 мільйонів всього експорту насіння соняшника. Тобто Україна насіння соняшника практично не експортує. А раніше вона його експортувала дуже багато. А експортує Україна соняшникову олію, яка має дуже велику додану вартість в порівнянні з насінням соняшника. І це правильне співвідношення. Експортувати в 100 разів більше
готової продукції і практично не експортувати сировини, переробляти її самим. Завдяки цьому підходу, цій стратегії, Україна стала гравцем номер один в світі по виробництву і експорту соняшникової олії. Ми тримаємо 55% частку глобального ринку соняшникової олії. Україна – національний чемпіон цій галузі виробництва. І я хотів би підкреслити, тут ви бачите ці перекреслені ці, значить, символи вдачі. Да? Тобто тут немає ніякої випадковості, тут немає ніякої, знаєте, випадку чи фатуму чи чогось іншого. Це просто результат правильної економічної політики, не більше, не менше. І така сама економічна політика – це заборона експорту лісу-кругляка з України. Така сама економічна політика – це підняття в 6 разів вивізного мита на металобрухт. Це все економічна політика протекціонізму, яка зробила суперзаможними, суперуспішними Німеччину, Сполучені Штати Америки, ще там майже 500 років тому Англію. І будь-яку країну у світі, яку б ми з вами не взяли. Це фундаментальний економічний рецепт, який працює. І тому на це треба зважати і використовувати цей досвід. Я ще раз хочу наголосити, що, наприклад, навіть долар соняшника – це не те саме, що долар соняшникової олії. Чому? Тому що долар соняшника, дивіться, зібрали соняшник, експортували його, все. Не потрібні робочі місця, інвестиції, наука, технології, нічого не потрібно. Соняшникова олія – це вже треба технології переробки, це потрібні інвестиції, в тому числі і закордонні, українські, це потрібні кращі практики управління, це потрібні робочі руки, це потрібні талановиті інженери, це ціла екосистема, яка створюється навколо цього виробництва. І, здавалось би, ну такі близькі товари, ну невже тут же немає ніякої, знаєте, шаленої різниці. Ну це насіння, це його просто взяли, витисли з нього, зробили масло. А різниця величезна в робочих місцях, в інвестиції, в доданій вартості, в обсягах експорту, в обсягу податків, які від цього надходять. Звідси різна корисність для суспільства і для держави. І так ми можемо з вами побачити практично по кожній галузі української економіки. Машинобудування – ще одна велика біль і одночасно велика можливість для України, тому що ми з вами бачимо кілька прикладів таких державні закупівлі, які Україна здійснила, да, там на мільярд доларів купили локомотивів американських General Electric, да, на 70 мільйонів доларів Київ купив польських трамваїв ПЕСА замість львівського заводу «Електрон», який виробляє чудові такі трамваї, да? На 650 мільйонів доларів уряд купив гелікоптери Airbus французькі, при тому, що Запорізька Моторсіч, тоді ще українська, виробляла і виробляє, я думаю, що зараз ці гелікоптери не гіршої якості і ще й дешевше. Трактори, які, це все були державні закупівлі, до речі. Трактори, ну це вже люди купують, фермери купують в основному з Америки, дуже багато з Білорусі. Це білоруський, до речі, трактор. Це найпотужніший трактор Білорус. Білорусь їх продає до України майже 5 тисяч штук на рік. Вдумайтесь, 5 тисяч тракторів на рік продає Україні Білорус. Ну що, самі не здатні виробляти трактори в тому ж Херсоні? Здатні. Просто коли економічна політика, вона вбивча по відношенню до власних промисловців, і коли вона сприятлива для іноземних виробників, для імпорту, то відбувається деградація економіки. І безумовно, це неправильно, да, купувати на 600 мільйонів доларів за кордоном тракторів, коли можна організувати в Україні ці виробництва. І це, знаєте, це просто щось в тому таке символічне і провокативне в тому, що навіть Білорусь продає до України свої трактори, а не навпаки. Да? Не ХТЗ, не херсонські заводи продають свої трактори туди. От вам відповідь на те, що таке правильна і що таке неправильна політика з точки зору саме промислового розвитку. Я підкреслюю, тільки в цій складові. Автопром – окрема історія і коли нам кажуть, що ну дивіться, вже ж все спробували, не вдалося Україні з автопромом, немає жодних шансів,
автопром – це значить запорожці або нічого. Всі ці міфи, всі ці спрощення, всі ці нав'язані абсолютно штучні думки, я думаю, не випадково вони нав'язуються Україні. Да? Тому що є потужні промислові сусіди, які не зацікавлені в тому, щоб в Україні був автопром. Але я наголошую, що в Україні абсолютно реально збудувати потужний сучасний автопром навіть з нинішніх умов. От дуже гарний приклад – Словаччина. За 20 років вони пройшли практично шлях з нуля, в прямому сенсі цього слова. Вони виробляли кілька десятків тисяч автівок, а зараз вони виробляють вже не один, не два і не три роки понад мільйон автівок на рік. Це в країні з населенням 5 мільйонів людей. Вони виготовляють мільйон, понад мільйон автівок на рік. Причому їх експорт 20 мільярдів доларів США. 20 мільярдів доларів експорт словацького автопрому. 200 тисяч робочих місць, 43% частка автопрому в промвиробництві. Словаччина зробила економічне диво. Вони з нуля через дуже потужні інвестиційні стимули, преференції для інвесторів, вони збудували автопром з нуля. Як це їм вдалося, дуже гарно описав в своїй статті Володимир Панченко, український економіст. Я раджу вам цю його статтю. Іван Міклас, історія однієї маніпуляції або в чому намисто для аборигенів. Він в 15-му році описав, як Словаччина прислала Україні такого собі економічного радника Міклаша, який працював колись в уряді Словаччини і там успішно був частиною побудову цього суперпотужного автокластеру через потужні податкові стимули, через бюджетне дотування, через жорстку конкуренцію, яку засуджували інші європейські країни. Їм вдалося це економічне диво. А потім він приїхав сюди і багато років, можливо, ще й зараз продовжує розповідати українським урядовцям, що не треба робити, що не можна робити, як не треба розвивати промисловість, що треба брати кредити МВФ. А все інше само собою розв'яжеться. Да? Тобто, от дуже наочна картинка, хто чим і навіщо займається з так званих економічних радників. Да? То нам треба дивитися на те, що багаті країни робили, щоб стати багатими, а не слухати те, що вони нам кажуть робити сьогодні. Да? По ділах, а не по словах треба судити. Тому Словаччина – це не випадковий абсолютно успіх, побудова автопрому з нуля. І для України це приклад, це дороговказ. Я переконаний, це тільки питання часу, коли ми зможемо зробити з нашого автопрому 10 мільярдів. Тому що ми країна з 40-мільйонним населенням, і точно для нас шансів тут значно більше, ніж для Словаччини. Хотів ще поділитися з вами таким кейсом нещодавнім. Шкода, приход Шкоду в Україну. Да? Все гарне в цьому кейсі, окрім того, що Шкода не прийшла. Значить, тому що коли вони планували збудувати свій завод в Україні, вони оголосили свої показники, що це інвестиції майже 1,5 мільярда євро, 5 тисяч робочих місць, це експортний потенціал 4-5 мільярдів євро на рік. Уявіть собі, да? Тобто це по суті чверть того автовиробництва, яке є в Словаччині. Так? І це, по суті, 3% українського ВВП. Тобто прийшли Шкода в Україну і сказали, ми готові створити 3% вашого ВВП, щоб тут був наш сучасний високотехнологічний завод, нам потрібні деякі умови. Да? Зокрема, законодавство про індустріальні парки, зокрема, деякі речі абсолютно нормальні для будь-якої країни. Це, так би мовити, must have. І мій гарний товариш Олег Боярин допомагав їм комунікації з українським прем'єром, з українським урядом, да? Але наразі в результаті цієї комунікації там з 10 позицій, які Шкода попросила, причому попросила абсолютно, це не якісь там особливі преференції, просто нормальні умови роботи, нормальне законодавство, як ті самі індустріальні парки. Да? З них уряд виконав одну умову, ну, практично вони відмовились від боротьби за цю інвестицію, якщо казати відверто. Да? Тобто, і це вам просто приклад наочний, да? Який вплив на ВВП може створити один проєкт, такий успішний, да? Коли в нас така маленька сировинна економіка. Один проєкт, одне це автовиробництво могло створити, по суті, 3% додаткового ВВП
в нашій країні. Так? Це при тому, що в нас взагалі ВВП росте там, то на 2, то на 3%. Тобто це наші звичні цифри зростання. Один проєкт подвоює економічне зростання країни. Уявіть собі, який серйозний імпакт. Тому ну, я сподіваюся, колись прийде час виправляти ці помилки, і Україна побореться за високотехнологічні виробництва. Безумовно, краще це робити якомога раніше, але кожна країна, яка колись робила економічне диво, вона починала з занепаду, слабкості. Не було такої країни, яка вічно завжди була лідером. Такими не народжуються. Люди такими не народжуються, і країни такими не народжуються. Да? Вони до цього приходять. Тому що колись Китай був надзвичайно слабким і відсталим, колись Південна Корея була сировинною країною, бідною. Коли Сполучені Штати дуже залежали від Англії, були дуже слабкими. Колись Англія, вона, по суті, була в боргах, як шовках, по відношенню до італійських кредиторів, і вона продавала туди сировину необроблену, в Італії купувала готову продукцію і брала ще й кредити. Да? Англія такою була 500 років тому. Просто, можливо, не всі вивчають економічну історію, але цей паттерн, він повторюється із століття в століття. Да? І Україна просто зараз на такому етапі, що ну, це сьогодні для нас актуально. Те, що робила Англія 500 років тому, те, що робили Сполучені Штати там 200 років тому, да? Що робила Німеччина 100 років тому, Японія 70 років тому, Сінгапур 50, Туреччина і Польща 20 років тому. Це для нас сьогодні актуально. Авіапром і космічна індустрія – це ще один яскравий приклад, і це от на фото ми бачимо з вами гордість України, тому що це практично подарунок такий до Дня Незалежності, буквально на днях оголосили, що Україна відновлює серійне виробництво вантажних літаків Антонов Ан-178. Цей літак поїде в Перу. Це замовило Перу, і цей літак виготовлений без жодної складової з Російської Федерації. Це на третину українські складові, на дві третини американські. Це така міжнародна кооперація, яка дозволила це зробити. І це піде в серію. І це дуже круто, тому що це відродження українського авіапрому. Сьогодні, на жаль, він майже зведений на нівець, 0,01% ВВП, при тому, що у Франції це 4% ВВП, да, з їх Airbus-ом. В США майже 1,5% ВВП. Ми маємо всі можливості повернути оцю індустрію 10-мільярдник в гру для України. І, безумовно, тут і космос теж може зіграти суттєву роль. Причому я кажу за однієї умови. За умови того, що український космос і авіапром буде включений в глобальні ланцюги доданої вартості і будуть встановлені стратегічні партнерства з тими ж американськими компаніями в сфері авіапрому і в сфері космосу. Я в цьому бачу дуже велику перспективу для українського авіапрому, чи не єдину, насправді, альтернативу занепаду. Да? Тільки відкриття для міжнародної співпраці, тільки знаходження тут він-він стратегії, тільки міжнародна кооперація, така як з оцим літаком, який на фото. От вона дозволить відродити авіапром, космічну індустрію і Україні повернутися в цей елітний клуб не де-юре, а де-факто. Хімічна промисловість, да? Ще один яскравий приклад, тому що теж в Україні ця індустрія практично зведена на нівець, взагалі їй намагаються, знаєте, приклеїти такий штамп, що ніби це хімічна промисловість, вона там брудна, вона архаїчна, вона віджила своє, тобто небагато ми її втратили, дуже багато ми втратили, і насправді тут треба надолужувати, треба розвивати системно хімічну промисловість, тому що згідно гарвардських досліджень, от ви бачите на екрані The Atlas of Economic Complexity, такий в Гарварді, в MIT будують такий атлас економічної складності. Я трішки про нього розповім. Так от, вони створили класифікацію всіх товарів в світі за рівнем їх економічної складності. Що таке економічна складність? Чим вона вище, тим, значить, більше виробничих можливостей у цієї країни виробляти якісь інші товари з доданою вартістю, тим більше додана цінність створюється для економіки сьогодні, і тим більше перспектива розширити свої виробничі можливості і експортні потужності України на майбутнє. Тобто, якщо країна спеціалізується на машинобудуванні, на електрониці, на хімпромі,
то вона може робити практично що завгодно з точки зору виробничих можливостей, людського капіталу, ноу-хау, технологій і так далі. Так? Якщо країна спеціалізується на виробництві одягу, чи ще гірше, експорті там вугілля, зерна, руди, кукурудзи і так далі, то вона ну, практично ні на що інше перестрибнути не може. Да? Ну, ти вирощуєш зерно, окей, ти можеш ще вирощувати кукурудзу, але ти від цього не зможеш виробляти авіадвигуни, якщо ти їх до цього не виробляв. А от якщо ти виробляв до цього авіадвигуни, то тобі немає проблеми вирощувати кукурудзу. От тільки питання, навіщо на цьому концентруватись, якщо ти можеш робити якісь речі з більшою доданою вартістю. Тому я хотів би наголосити, що хімічна промисловість, вона є суперсучасною. І вона насправді наверху цієї піраміди найбільш корисних видів діяльності. Разом з машинобудуванням, разом з електронікою, вони входять в топ-3 індустрій з найвищим рівнем економічної складності. До речі, кому цікава ця тема, я дуже раджу, дуже багато відкритих досліджень є на сайті Гарвардського університету, де мені пощастило навчатися. Я зараз навчаюсь в Гарвардській бізнес-школі, тому є можливість спілкуватись там з фантастичними абсолютно дослідниками, викладачами. Я хотів би з вами поділитися ці дослідження Хаузмана і Дальга. Вони є революційні, вони, по суті, дають інший погляд, іншу перспективу, іншу точку зору на економічні процеси. І ці дослідження доводять, що економічна складність або економічна спеціалізація країни – це фактор номер один, самий впливовий фактор, який відрізняє країни-лідерів від країн-аутсайдерів. Він більше впливає на економічне зростання, ніж усі разом взяті інші показники. Політична стабільність, якість державного управління, низька корупція, сила закону, да, якість освіти і так далі. Всі ці фактори, вони важливі, але вони в 3, 5, 10 разів менше впливають на швидкість економічного зростання, аніж один цей фактор. Я його називаю фактор номер один. Це економічна спеціалізація країни або економічна складність, economic complexity index. І от в Гарварді, в MIT вони побудували такі моделі, які довели, що і емпірично, і кількісно довели цей зв'язок між економічною складністю і економічним зростанням. І надзвичайно висока кореляція. Ми бачимо з вами таке кореляційне поле, що ВВП переважно залежить саме від цього фактору. Да? Коефіцієнт детермінації 0,73 – дуже високий коефіцієнт, який вказує на те, що це, по суті, така найбільш вагома детермінанта економічного розвитку всіх країн світу. І, до речі, це підтверджує, під іншим кутом приходять вони на цю верхівку, але вони приходять туди, куди ще раніше прийшов професор Райнер, коли він написав свою книгу «How rich countries got rich and why poor countries stay poor». Вона зараз перекладена на 20 мов світу. Ми видали її в українською мовою. Це світовий бестселер, який входить в топ-100 книг, визначених Всесвітньою асоціацією економістів. Так от, ключова теза Райнерта – це те, що професія країни або економічна спеціалізація, вона визначає добробут країни. Тобто, якщо спеціалізуєшся на виробництві, на хай-теку, на видах діяльності зі зростаючою віддачею, будеш багатою країною. Якщо спеціалізуєшся на експорті сировини, пробачай, ніколи не будеш багатою країною. Скільки б ти не продавав зерна, руди, кукурудзи, зали, чого завгодно. Хоч ти все викопаєш, що в тебе є в надрах, ти не станеш економічним лідером. Тому ми про це говорили раніше, я думаю, повернемось в наступних лекціях. Тому, по суті, і Дальга, і Гаузман, вони довели ту саме тезу, яку раніше Райнерт артикулював, виходячи з аналізу економічної історії і історії економічної політики за останні принаймні 500 років всіх країн світу. Виключень немає. Професія країни має ключове значення. Наступна індустрія, яка в Україні має дуже високу перспективу, да, але це тільки початок, це фармацевтика і медицина. Фармацевтика – це теж вид діяльності з високим рівнем доданої вартості, з високою складністю, з високою капіталомісткістю, інтелектуальною складовою.
Я не буду йти в якісь професійні деталі, я тільки наведу вам приклад одного заводу, який нещодавно збудований в Україні, це завод «Біофарма» у Білій Церкві. Інвестиції 75 мільйонів доларів, і я був на цьому заводі, я вам хочу сказати, що це космічний корабель за рівнем технологій, за рівнем, взагалі, це state of the art завод, який ну просто неможливо порівняти з якимось іншим виробництвом, навіть з харчовим. Він робить препарати крові, і таких заводів у світі ну не більше ніж півтора десятки. Да? Тобто це елітний клуб, і цей завод має всі перспективи стати насправді так званим компанією єдинорогом, да, мільярдником в доларах. Тобто, я думаю, що це дуже гарний приклад для інших фармацевтичних виробників, для іноземних інвесторів, які ще придивляються до України. Да. Тому ця фармацевтична індустрія і медична індустрія загалом в Україні мають дуже високу перспективу, особливо враховуючи тренди глобального старіння населення. Я думаю, що ця тема, вона буде глобально виграшною. Україна може тут взяти дуже гарний такий шмат економічного пирога в цій індустрії. Наступна ніша для України, велика інвестиційна ніша – це інфраструктура. Да? За оцінками Світового банку, Україні потрібно принаймні 100 мільярдів доларів протягом 10 років, щоб модернізувати свою інфраструктуру. Це і знову такі дороги, і порти, і залізниця, інженерні мережі і так далі. Це ще консервативна оцінка 100 мільярдів доларів. Що таке 100 мільярдів доларів? Це знову таки, ми з вами розуміємо, що це практично 70% нинішньої економіки і то ще без мультиплікативного ефекту. Да? Тобто це я повертаюся до ідеї розвитку внутрішнього ринку, на який я наголошував, що імпортозаміщення – це тільки перший такий, перший quick win, але далі йде розвиток внутрішнього ринку. Так от, інфраструктура – це якраз про цю складову. Да? І тут дуже вагому роль відіграють проекти державно-приватного партнерства, яке сьогодні в Україні на такому рівні початковому, але я думаю, що цей інструмент ще себе покаже і потреба в цьому є. Нам потрібна якісна інфраструктура. Без нормальних доріг не буде нормального сполучення, не буде нормальної ділової комунікації. Да? Без нормальної там залізниці, сучасної мережі аеропортів не буде перевезення комфортного пасажирів, не буде перевезення вантажів. Да? Тобто нам треба відроджувати українську річку як засіб транспортного сполучення всередині країни. Це дуже економічний вид транспорту і так далі. Все це можливо, якщо створити інвестиційно привабливі умови. Це роль держави. І саме в цьому полягає ідея економічного інженерингу. Цілеспрямоване створення таких умов, які дозволять залучити ці інвестиції, змінити структуру економіки, пришвидшити економічне зростання. Це є такі взаємопов'язані елементи ланцюга, який створює добробут. Креативна економіка. Ще одна суперперспективна індустрія. В широкому сенсі це економіка, яка базується на знаннях, інтелекті, інтелектуальній власності, технологіях, творчості. Справа. Да, заробляти мозком, заробляти розумним виробничим підприємництвом, заробляти IT, всім тим, де важливо те, що тут, а не викопувати чи вирощувати щось на землі, що вичерпує наші природні можливості. Тобто креативна економіка – це антипод якраз сировинної економіки. Сьогодні, на жаль, українська економіка практично на 70% сировинна. Да? А нам треба змінювати цю пропорцію докорінно. Ну, тільки один приклад, та ж сама IT-індустрія – це майже 5 мільярдів доларів США, зростання 20-25% на рік. А це вагома частка ВВП. Але це тільки одна складова. IT – це вагома, але далеко не єдина складова креативної економіки. Тому її треба плекати, для неї треба створювати суперпривабливі умови, стимули, треба створювати навчальні хаби, центри розвитку креативної економіки. Це дозволить Україні зробити оцей фазовий перехід від сировинної економіки, економіки експорту людей до економіки виробництва, інновацій і сталого розвитку.
зелена енергетика. Це галузь, яка індустрія, яка показала себе в Україні завдяки дуже високому привабливому зеленому тарифу. Ми залучили більше 5 мільярдів доларів за 5 років інвестицій. І, на жаль, зараз держава погіршила умови для зеленої енергетики, зробила це, ну, на мій погляд, такий неприйнятний, некоректний спосіб. Я думаю, що це удар по інвестиційній привабливості країни, але ну, все-таки я думаю, що ця індустрія, ця галузь має перспективи по інерції і навіть за рахунок тих умов, які зараз є, можливо, все-таки будуть виправляти ці помилки і повертати ті суперпривабливі умови, які були, тому що вони дозволять Україні, якщо їх втримати певну кількість років, зробити цей великий зелений перехід. Це енергонезалежність, це позитивний вплив на навколишнє середовище, і це залучення інвестицій в ту галузь, де вони дуже цінні. Да? Але я ще раз хочу підкреслити, що навіть незважаючи на військову агресію, яка відбувається проти України, навіть незважаючи на всі там політичні фактори, да, на таку інституційну незрілість, нестабільність і всі ризики, коли створили великий зелений тариф, привабливий в Україні, інвестори прийшли, інвестували більше 5 мільярдів доларів. І це все за 5 років. Це дуже-дуже швидко. Тобто, насправді, через створення правильних економічних умов і стимулів країну можна змінити до невпізнаваності в гарному напрямі за 5-7 років. Зелена енергетика для цього наочний приклад. Ще одна сфера – це транзит. Да? Україна може стати таким глобальним і, принаймні, регіональним, успішним європейським транзитним хабом, логістичним хабом. Да? На сьогоднішній день наша транспортна система задіяна менше, ніж на 40%. Да? Тобто, і це по різним причинам. Не будемо в це занурюватись, лише підкреслю, що з розрахунками і Світового банку, і Міністерства інфраструктури, при інвестиціях десь близько 20 мільярдів доларів до 30-го року ми можемо відновити наш транспортний потенціал, збільшити його практично в 2,5 рази обсяги нашого експорту транзитних послуг і вийти десь там на 14 мільярдів. Це ще одна мегаіндустрія для України, яка дуже є перспективною, вагомою і дозволить прискорити нашу економіку. Ну і нарешті туризм, як то кажуть, last but not least. Це та галузь, яку дуже часто недооцінюють, тому що насправді вона має не тільки економічний вимір, да? Вона має оцей соціокультурний вимір. І коли іноземці приїздять в Україну і бачать, яка Україна фантастична, які привітні, добрі люди, да? Яка в нас культура спілкування, який в нас емоційний інтелект у нашої нації, то багато з них, вони потім приїздять сюди там на місяць гості, да? Хтось створює якийсь бізнес, хтось навіть переїжджає сюди жити. Да? Тобто це дуже важливо відкрити Україну світу, тому що це є єдиний шанс на успіх. В режимі закритості, в режимі ізоляції ми ніколи не зможемо бути процвітаючою країною. Тому в нас дуже багато переваг, які нам треба плекати, які нам треба розвивати і показувати світу, показувати себе з кращого боку. Тому що з гіршого боку вони нас і самі бачать, і цьому допомагають багато хто. Тому от туризм, мені видається, такою все-таки, хоч і не промисловий напрям, хоч і не якийсь, можливо, там суперінноваційний напрям, але він дуже важливий. Він дуже важливий от в цьому коктейлі для відкриття України світу. І сам по собі економічно він теж може бути достатньо вагомим. Я кажу, зокрема, про такі ніші, як медичний туризм. Тому тут теж Україна має серйозні такі перспективи. Тому, якщо підбивати підсумок то нашої сьогоднішньої розмови, принаймні 10 мегаіндустрій, які ми можемо ідентифікувати, 10 індустрій, 10 мільярдників як мінімум. Да? Тому що, наприклад, та сама агротех і харчова промисловість, ми з вами дивилися там на 40-50 мільярдів індустрія, да? І потім пішли. Машинобудування, причому мається на увазі різні види машинобудування, і в тому числі автопром, да, і літакобудування, і енергетичне машинобудування, і так далі. Це дуже вагома індустрія. Авіапром і космічна індустрія через міжнародні партнерства, через побудову таких альянсів, спільних підприємств, через партнерство з Сполученими Штатами, з іншими країнами-лідерами. Хімпром,
потрібно відновлення цієї галузі, комплексне відновлення. Федерація роботодавців напрацювала такий інструментарій, який дозволить повернути хімпром на такі рамки нормального розвитку, зробити його помітним, вагомим в термінах ВВП, інвестицій, робочих місць. Фармацевтика і медицина – супер перспективна індустрія для України. Це такий, так би мовити, промисловий блок, да? Потім йде стовпчик, там інфраструктура, це те, що наскрізно буде підтримувати кожну з цих складових, да? Розбудова інфраструктури. Креативна економіка, дуже особлива сфера, вона на перший погляд невелика, на перший погляд не така помітна, вона насправді в сучасній науковій трактовці, вона зосереджується далеко за межами культурних просто індустрій, там культури чи дизайну, чи таких творчих напрямів діяльності, бо це і IT, це і інженіринг, це і розумні невеликі виробництва. Все це креативна економіка, там, де люди можуть заробляти інтелектом, творчістю, технологіями, а не експортом сировини чи імміграцією. Зелена енергетика. Я хотів би ще раз наголосити, що зелена енергетика принципово відрізняється від традиційної, від енергетики викопного палива, да? Тому що в зеленій енергетиці зростаюча віддача. В старій енергетиці, там де викопне паливо, там спадна віддача. Тому зелена енергетика – це майбутнє, викопне паливо і традиційна енергетика – це минуле. Транзит, транзитний потенціал і туризм – це те, що також додатково суттєво посилить розвиток української економіки. От загалом цей комплекс, він нам дає як мінімум подвоєння української економіки, як мінімум, за дуже консервативними оцінками. Таким чином ми можемо перейти з режиму оцього дрейфу, пливтя за течією, в залежності від кредитів МВФ, іноземних парад, 2-3% економічного зростання і багатомільйонної міграції, ми можемо перейти до швидкого економічного зростання, до того, щоб вирощувати національних чемпіонів, щоб зростати на 8-10% на рік протягом 10-15 років принаймні. Це дозволить нам втричі збільшити за цей час власну економіку. Це цілком реально. Як казав один з моїх улюблених візіонерів, вчених, письменників Бакмінстер-Фуллер, що ми покликані бути архітекторами власного майбутнього, а не його жертвами. Я думаю, що це такий лейтмотив економічної інженерії, який я не втомлююсь повторювати у кожному виступі. Шановні друзі, кому цікава наша сьогоднішня тема, я запрошую вас на сайт Української асоціації Римського клубу. Ви бачите на фото, це один з засновників нашої асоціації, шановний Віктор Іванович Вовк, який з Богдан Дмитричем Гаврилишиним, однодумцями, багато років тому заснував Українську асоціацію Римського клубу. Ми ведемо широку просвітницьку роботу, ми видаємо книги, ми проводимо відкриті лекції, конференції для молоді. Ви бачите тільки деякі книги, які ми видали і видаємо зараз. До речі, ми разом з фондом Ганса Зайделя зараз перекладаємо книгу Фрідріха Ліста для того, щоб видати її українською мовою. І ми дуже вдячні всім нашим партнерам, які підтримують наші ініціативи. Це конференція наукової молоді, яка буде цього року на початку листопада. Найближчим часом ми про неї оголосимо. Унікальна можливість для економістів, від студентів до професорів і академіків. Щорічна конференція, яку вже третій раз ми цього року проводимо. Топ-спікери, топ-гості, топ-теми, нові можливості для учасників. Я дуже вдячний всім нашим партнерам, які прямо чи опосередковано підтримують нашу діяльність, наші проекти. Без вас наших результатів би не було, тому ми вам дуже, дуже вдячні, ви робите дуже важливу справу. Шановні друзі, прошу, кому цікаво, будь ласка, додавайте мене в Фейсбуці, ми зможемо бути постійно на зв'язку. Ще раз хотів би нагадати, що у нас от в чаті я зараз відкрив, я скинув лінк і попрошу вас оцінити нашу сьогоднішню лекцію. Бачу ваше питання. Ми зробили відеозапис. На жаль, я не встиг включити трансляцію на Асоціацію Римського клубу, але ми викладемо обов'язково в записі це відео. Я вам дуже дякую за увагу. Якщо у вас є питання зараз, я готовий на них відповісти. Якщо у вас будуть пізніше питання, то попрошу вас писати мені
Фейсбук, на мою сторінку, на сторінку Асоціації Римського клубу або на сторінку фонду Ганса Зайделя, який люб'язно підтримує цей наш просвітницький проєкт. Шановні колеги, дуже вам дякую, бажаю вам гарного вечора, будьте здорові і до наступної лекції. Спасибі. Thank you.